21 вересня розпочнуться 10-денні військові збори на Яворівському полігоні у Львівській області. До них планують залучити як рядових резервістів, так і тих, хто не проходив військову службу. Міська рада відрядить понад 30 чиновників, працівників комунальних підприємств та представників депутатського корпусу. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. В першу чергу рядові, особливо акцент ті, хто взагалі ніколи не служили. Тобто треба брати, щоб люди відчули, що таке тримати зброю, що таке військові навчання.